Вже більше 2 років бахматівчани намагаються достукатися до влади. Адже дорога у селі залишає бажати кращого. А після цьогорічної зими разом із снігом зійшли і залишки місцевої дороги. Тому селянам залишилося лише бездоріжжя. Посадовці ж свою бездіяльність мотивують на недостачу коштів. Місцеві жителі бідкаються, кажуть, хмари пилу, які здіймають автівки, осідають у їхніх легенях. От дорога від самої траси до самої сільської ради, вона є на балансі служби експлуатації доріг області. За 2,5 роки я їм написала безліч листів відремонтувати дорогу. Ну, торік щось там вони трошечки кинули, нам щебеню так трошки якусь текучку таку зробили. Але що з дорогою, бачите самі, що, по-перше, в селі зараз зроблена із вісняком дорога. Іде літо, починається сонце, жара, іде біла пилюка, діти малесенькі приїжджають відпочивати в село. І в нас виходить отака проблема. Відповідь навіть та сама, грошей немає. Посприяти вирішенню цієї проблеми селяни попросили народного депутата України Сергія Лабазюка. За його словами, над цим питанням він вже працює і у майбутньому зробить усе можливе, аби проблема доріг на Хмельниччині звелась на нівець. В цьому році на наш округ мені вже вдалося вибити додаткові також гроші. От, наприклад, розумію, що села Бахматівці – це постільки-поскільки, можливо, касається, але напрямок Миколаєва, де Олешин, Іванківці – 5 мільйонів гривень, яких не мало бути вже передбачених, ці гроші є, вони туди підуть. І Хмельницький район – порядка десь 12-14 мільйонів додаткових грошей, які, в принципі, напевно, не зовсім мало б не бути, вони будуть. Я цією темою дуже добре володію і обіцяю, що буду нею займатися так, щоб Хмельницька область, мій округ, до якої маю відношення, отримувала якомога більше фінансування ремонту доріг. У Бахматовецькій школі навчається понад 30 дітей. Усі вони потребують позакласного відпочинку. Тому місцеві жителі звернулися до Сергія Лабазюка із проханням допомогти з організацією екскурсій для малечі. За його словами, вже з початком навчального року школярі зможуть відвідати зовсім незвичайні для них місця. Ми будемо організовувати поїздки дітей в Верховну Раду, щоб діти побачили, що це таке. Я думаю, що дітям буде цікаво. З усіма наболілими питаннями селяни можуть звернутися до громадської приймальні народного депутата Сергія Лабазюка, яка працює для громади постійно. А він ж буде намагатися по можливості допомагати у їх вирішенні. Я розумію, що людина всього зразу не зробить, але стукаємо, повинні відкрити двері для нас. Він зустрівся зі всіма, говорить, вислуховує проблеми, ділиться. Я думаю, що ми будемо співпрацювати.